Наша бригада знаходилася в Донецькій області, місто Часів-Яр. Відбувся ракетний обстріл по п'ятиповерховому будинку, і весь будинок був зруйнований. Я в цей час знаходився на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Будинок завалився. Перші 2 години я втратив свідомість. Під завалами пролежав 19 годин. Тернополянин Назар Вікторовський йде на роботу. Нині він працює інспектором служби 102 Нацполіції Тернопільщини. Сюди влаштувався одразу після протезування ніг. Чоловік приймає дзвінки на лінію 102. Добрий день, поліція, слухаю, лінія 102. Одразу після повномасштабного вторгнення 28 лютого я пішов добровольцем на воєнкомат. Далі був направлений 24-ту бригаду. 2 місяці проходив навчання, далі був направлений в зону бойових дій. Майже одразу після приїзду я отримав поранення. Росіяни влучили у п'ятиповерхівку, в якій дислокувався підрозділ Назара. Це був ракетний обстріл, не арт. І вони точно знали ціль, будинок, по якому стріляли. Прийшов до свідомості після 2 годин, в повній темноті. Чув, як працювала техніка, яка розчищала вже завали. Вони кожні 2 години зупинялися, слухали, де хто кричить. Живих мало лишилося під завалами. Не втратити свідомість знову допомогла вода, яку Назар знайшов під завалами. Спочатку відкидав камінці спереду назад, потім за спини відкидав камінці наперед і там знайшов 2 бутилки води. Думаю, якби не ця вода, я б, напевно, втратив свідомість і рятувальникам набагато важче би було мене шукати. Назар каже, те, що втратить ноги, зрозумів ще до того, як його витягли з-під завалів будинку. Після 2 годин, коли не доходить кров, ноги починають відмирати. Коли витягнули, я вже їх не відчував. Була загроза життю через те, що в організм попадали відмерша кров з ніг. Тому потрібно було ноги ампутувати. Ампутацію ніг проводили в лікарні міста Дружківка на Донеччині. Після цього Назара перевезли у військовий госпіталь Дніпра. Я лежав в реанімації, рятували мої нирки, бо туди теж попала кров, яка відмерша. Через тиждень мене направили в військовий госпіталь львівський залізничним транспортом. Ще в львівському госпіталі проводили 7 операцій. На ноги. Тоді вже виписали мене в реабілітаційний центр Львівської області. Приїжджали в реабілітаційний центр представники Голландії, теж з реабілітаційного центру голландського, і відібрали 4 чоловік на протезування. Я теж попав в цю четвірку. Реабілітологи з Нідерландів безкоштовно виготовили протези для Назара Вікторовського. Спочатку вони вчили мене ходити на коротких протезах. Одразу, де ноги закінчуються, мені прикручували маленькі стопи. Поступово мені збільшували ріст, щоб я вчився тримати поступову рівновагу. Для того, щоб зробити перші кроки на протезах, Назар щоденно тренувався у спортзалі. Реабілітологи розробили для нього програму. Вчився спочатку ходити в брусах, тоді з палицями спочатку ходив метрів 10-20, протези здавалися дуже важкі. Багато-багато сил треба було докласти, щоб ходити. Тренували всі групи м'язів, спину. Велику увагу надавали попереку, бо спині, тому що рівновага вся трималася за рахунок спини. Перебуваючи у реабілітаційному центрі, Назар почав шукати роботу. До війни він працював на залізниці, але розумів, що після травми повернутися на попереднє місце роботи не зможе. Друг мені запропонував роботу в поліції на 102. Я одразу, як звільнився з реабілітаційного центру, одразу погодився. Вважаю, що роботу важко знайти з такою ампутацією. Добрий день, поліція, 102 лінії, я слухаю. Алло, це поліція, що не телефонували на лінію. ДТП є травмовані? Роботою тут задоволений, для інваліда всі зручності є. Вбиральня зроблена спеціальна, нема порогів. Дуже дружній колектив, кожна зміна, всі працівники намагаються мені допомогти. Найбільшою підтримкою, каже Назар, є дружина та донька. На підтримки набагато легше жити, аж навіть хочеться. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.